Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні поговоримо про роботу закарпатських комунальних закладів та підприємств, зокрема, в період війни. Про це нам розкаже голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Добрий день. Вітаю вас і ваших телеглядачів. Отже, чималий ажіотаж утворився навколо ситуації зі звільненням керівника Ужгородського аеропорту Олега Коцюби. 19 травня відповідне рішення було прийнято більшістю голосів. Розкажіть нам, будь ласка, як зараз йдуть справи з литовищем і хто його очолює? Насправді, на сьогоднішній день я виконуючий обов'язки, це один із заступників колишнього керівника Коцюби. Ми владнали фінансову ситуацію з заробітними платами. І зараз сьогодні в нас є досить серйозний потужний план для розвитку цього аеропорту, нашого Ужгородського аеропорту, який завжди був для нашої держави проблемним. А тепер він є одним із головних, буде одним із головних аеропортів. Уявіть собі, що сьогодні військовий стан, небо закрито над Україною, і пасажирські літаки не можуть літати. А саме з нашого аеропорту, з Ужгорода, вони злітають в небо Європейського Союзу, а не в небо України. Тому ми хочемо цю перспективу насправді використати, але, на жаль, щоб їх використати, треба мати банальні, прості речі. І причиною, одну з причин звільнень директора аеропорту було саме те, що, не дивлячись на там потужне фінансування, на великі об'єми робіт, які робилися в аеропорту в прошлому році, на жаль, склалася така ситуація, що маса недоліків, які стали причиною фактично розірвання з ним контракту, і це була позиція депутатів Закарпатської обласної ради, це фінансові порушення, тому що в односторонньому порядку пан директор вирішив зробити проєкт на 5 вартістю 5 мільйонів експертизу і підписав угоду на 260 мільйонів, де перевищив будь-які можливі свої повноваження згідно кодексу, згідно статуту, згідно контракту. Це заборгованість в державний пенсійний фонд, довідку, яку надав пенсійний фонд. Це різного роду процедурні речі. Насправді дивно те, що директор аеропорту, сьогодні були збори там, і він не знає, що в статуті, він має подавати фінансовий план. І саме згідно фінансового плану отримувати кошти на утримання аеропорту. Тобто він просто не володіє цією ситуацією, може людина просто не на своєму місці. Фінансовий план проголосували на тій же сесії, на якій його звільнили. І, на жаль, він не був поданий вчасно, у вересні місяці, відповідно, обласна рада навіть не знала про фінансові потреби цього закладу, який очолювала людина, яка нейрозеленого поняття немає, як воно робило. Ну і саме головне, що ми отримали в спадок від нього, це те, що у нас немає аеропорту і немає дозволу на аеропортну діяльність. У нас є будівлі, у нас є якісь дороги, да, взльотні полоси, але аеропорту нема. І сьогодні наш аеропорт не є в системі, тому що не отримав дозвіл на аеропорт. Насправді держава після довоєнний час, у нас була ратифікована угода про вільне небо з Європейським Союзом, і всі аеропорти повинні були пройти процедуру отримання нових дозволів. А мені Держаєвслужба надала цілу переписку, де вони декілька разів зверталися з вимогою надати ті чи інші документи. На жаль, ці документи не були надані, і у нас аеропорт втратив статус аеропорта. Як кажуть авіатори, це геоточка. Тому зараз наше завдання швидко поновити всі документи. Дуже класно, тому що Київ і сьогодні я Держаєвслужба, і всі інші служби, які з цим пов'язані, нам допомагають. Вони написали вже алгоритм за цей короткий час, буквально там за 2 тижні. Ми вже знаємо процедурні моменти, які ми маємо робити. І сьогодні разом з державною структурою визначаємося, хто має очолити цей аеропорт і поставити зовсім на інші рейси, на рейсі того аеропорту, який сьогодні буде практично воротами української авіації. Екс-керівник Ужгородського аеропорту стверджує, що ніяких заборгованостей аеропорт немає. Ваша думка з цього приводу? Ну, там мені не треба ніяких думок. У мене довідка є пенсійного фонду, це офіційної організації, державної. Я не думаю, що вони говорять неправду, їм нема змісту цього робити. Він аргументує, десь я читав у Фейсбуку, що у нього довідка є його бухгалтера. Ну, давайте так, ну, ми ж серйозні люди, правда? Ну, є довідка з пенсійного фонду про заборгованість, а є довідка бухгалтера про заборгованість. Ну, кому вірити? Бухгалтер, який на роботі 2 місяці. А яка вже наразі ситуація із виплатами? Чи погасили заборгованість? Ми вчора оплатили всю заробітну плату, всю заборгованість по аеропорту. На жаль, сьогодні підприємство працює так, що ми не розуміємо навіть його доходи, тому що ми декілька разів зверталися як контролюючий орган, зібрали наглядову раду, щоб нам дали звіт за попередній рік про використання коштів, саме коштів, які заробив аеропорт. І більш детальний звіт по коштам, які дала обласна рада на його утримання. Ну, на жаль, ми отримали ж загальні цифри і лише цифри з коштів, які надала обласна рада. А питання стосовно використання коштів, які зробив аеропорт, у нас, на думку колишнього директора військової таємниці, що він офіційно писав у паперах,
Тому я думаю, що зараз буде аудит, ми розберемося і громаді Закарпаття. Ну, насправді це кошти не мої, і не депутатів, кошти платників податку. І ми мусимо розказати, куди діваються кошти, які витрачалися на аеропорт. От щодо цього фінансового плану, чи були там ще якісь порушення зафіксовані, окрім того, що подали його запізно? Ну, ви ж розумієте, що всі державні та комунальні підприємства працюють згідно фінансового плану, який подають до початку бюджетного року, а саме в статуті це в нього чітко прописано, було це вересень місяць. І в цьому фінансовому плані, якщо б він був поданий вчасно, відповідно до прийняття фінансового документу, це бюджету на 2022 рік, були б враховані або не враховані ті чи інші питання. Насправді цього не відбулося, був шантаж «дайте грошей на зарплату», були скарги в служби різного роду, прокуратуру і інші, де звинувачували нас на виплаті заробітної плати, а ми навіть не розуміли, кому ми за що боргуємо, тому що ми не розуміємо, що там відбувається на підприємстві. Були формальні відповіді депутатам Закарпатської обласної ради на їхні запити. Це все спромовувало прокуратуру, щоб дали відповідну оцінку діяльності колишнього керівника, тому що насправді правда завжди має бути в кінці, має бути правда. Зарплата директора аеропорта там біля 60 тисяч гривень, яку він сам собі нарахував за велику інтенсивність. Як ви чітко знаєте, що він дорогу припинив літати іще в прошлому році, і у нас пасажирських перевезень не було. Але зарплату платимо вчасно і все заплатили. На жаль, і документів на аеропорт теж нема, але люди всі працюють. Отже, наразі місце вакантне керівника Ужгородського аеропорту. Чи є якісь уже ймовірні кандидати? Ми насправді спілкуємося, і для нас головним якби критерієм цього буде людина, який буде допомагати Києву оформляти документи. То насправді це важливо. Важливо, щоб полетіли літаки, полетіли борти, так, борти пасажирські, саме головне, борти, які будуть допомагати сьогодні Україні перемогти в війні, доставляти певні грузи, дати можливість мобільно рухатися пасажирам. І, скоріше, цей вибір буде з рекомендації Києва, але знову ж це вирішує сесія Закарпатської обласної ради. І я вимушений лише призначити тимчасово виконуючі обов'язки. Доки у нас був період вибирати цю людину, спілкуватися з київськими авіаторами, з керівниками державних служб і органів, то я умовив пана Янка Вільяма виконати обов'язки на певний період часу. Щодо сертифікації аеропорта, на якому зараз етапі цей процес? Ну, судячи по тим документам, які дає державна служба на початковому. Хоча були попередження за півроку, що подайте документи. Тобто результат ми коли можемо якийсь очікувати? Ну, при всьому тому, що ми всі будемо працювати, тому що є такі речі, які залежать від працівників аеропорту, які, на жаль, залежать від обласної ради. Я думаю, що на протязі 2 місяців це такий оптимальний термін, щоб ми мали отримати документи на аеропорт. То, що стосується обласної ради як власника, це наявність пожежних машин, це наявність метеорологічного сертифікату, бо на це треба кошти, я думаю, що ми це вирішимо. Але все ж таки документи потрібно писати і робити працівникам і спеціалістам, які працюють в аеропорту. Також ви сьогодні провели зустріч з трудовим колективом аеропорту. Про що говорили, які результати цієї зустрічі? Ну, на жаль, зустріч була дуже така цікава, схожа на велику провокацію, влаштовану колишнім керівником, який не є працівником, але був на ній присутній. Мене звинувачили в всіх речах, до яких я, ну, насправді не маю ніякого відношення. Я і літав на вертольоті, і робив селфі, хоча цього ніколи не робив. Я десь писав про прикордонників, хоча цього нічого не робив. Почалася зустріч з того, що було до мене на претензії, чому я не плачу заробітну плату, хоча це не я маю платити, як і у них підприємства. Я пояснив, що він дав фінплан. Він сказав, що йому не обов'язково давати фінплан. Натомість я говорю, що є статут, ви маєте керуватися законами і документами. Це ж, ну, не якась приватна організація ваша. От, якщо нема в статуті, ви маєте вибачитися. Але ви вибачитеся, якщо в статуті. Знайшли, прочитали йому статут, і цю тему забули, почали знову провокації далі. Ну, насправді була зроблена провокація, тому що дуже класна тема, коли ти отримуєш гроші з бюджету, фінансуєшся за кошти платників податку, особливо не напрягаєшся, пасажирські літаки не літають, а інші, які літають, це літаки, які самі себе забезпечують всіми речами, да? То, в принципі, отримувати зарплату, не особливо паритися в військовий стан, то, я думаю, що це нормально, тому це і супротив є. Але, насправді, робота не робиться. Тому рішення прийнято такою було депутатами Закарпатської обласної ради, тому що у нас сьогодні в Ужгороді є момент. І якщо ми цей момент використаємо, ми будемо аеропортом. Якщо не використаємо, ми його зможемо втратити. А я як ужгородець хочу, щоб він працював.
і для мене, я не буду десь прятатися, говорити, для мене Ужгород, це важливо, щоб Ужгород був в Ужгороді, а не Мукачеві. Тим більше зараз, в зв'язку з інтеграцією України в Європейський Союз, ми можемо насправді мати класний європейсько-український аеропорт і продовжити злітну смугу. І це має бути нашим головним прагненням, щоб літак починав зниження в Словаччині, сідав, прилітав в Україну, і далі люди розходилися, хто хоче в Словаччину, хто хоче в Україну. І це моя мрія, яку я хочу досягти. І я буду за неї боротися. Якщо мене хоче хтось під час цієї сутички обливати брудом, звинувачувати в яких речах, до яких я не маю навіть відношення і не можу мати, ну я це витерплю. Ми подивимося на кінечний результат. На балансі Закарпатської обласної ради є ще чимало різних підприємств. Як взагалі оці от сьогоденні реалії воєнного часу вплинули на їхню роботу? Ну, я би їх розділив на декілька напрямків. Один із них, наприклад, медичний, це КНП. Вони працюють згідно договорів з Національною службою здоров'я. Є там невеликі проблеми, але насправді вони всі виконують і всі мають достатньо фінансування. Обласна рада, як власних, фінансує їх і в межах комунальних послуг, і співфінансування в якихось грантових програмах. І насправді це добре, тому що ми досягаємо досить непоганих успіхів. В цьому році ми маємо закінчити велике будівництво нейрохірургії. Ви знаєте, що це цілий операційний блок величезний вартістю загальною, якщо порахувати все з початку будівництва, біля 300 мільйонів, і нам залишився зовсім невеликий крок, щоб його закінчити. На жаль, зараз ми обмежені фінансування, але шукаємо шляхи, і в цьому році ми його закінчимо. І, звичайно, велика подяка президенту, тому що завдяки великому будівництву нам вдалося це зробити, і коштам великого будівництва в прошлому році, і сьогодні закарпатці зможуть мати зовсім іншу якісну послугу. Є така хвороба, як інсульт, і, на жаль, дуже багато людей, які втрачають потім фізичні можливості рухатися, то зараз це практично операбельне плече збільшується до 24 годин з технікою, яка там є установлена і почне працювати. Це тисячі наших закарпатських людей, які можуть мати повноцінне життя після інсульту. Другий заклад, який би хотів відмітити, це заклад, що колишнім, будучи головою тут, я починав. Це спільна програма Україна-Польща-Білорусь. Це програма транскордонної співпраці, будівництво Нижньої Апші, туберкульозного диспансера. Він теж уже на фініші. Залишилося якихось 18 мільйонів. Євросоюз пішов на зустріч, подовжує сроки програми. До кінця року ми би мали би отримати новий класний туберкульозний диспансер. І, в принципі, це дало би нам можливість рухатися далі і займатися іншими частинами медицини, і звільнило би наші руки і обласний бюджет, і дало б можливість в мирний час, звичайно, зараз це неможливо, продовжувати розвиток нашої медичної галузі. Є проблеми, як ви бачили, в госпіталі ветеранів-інвалідів, так, ви бачили цю проблему. Теж проблема йшла від громадськості. Керівник сам написав заяву на звільнення, фактично ми його звільнили. Призначили виконуючим обов'язки, але наша мета з головою міської адміністрації зовсім інша. Ми хочемо, щоб Закарпаття стало основою, головним кластером і хабом реабілітації військових, всіх наших військових, які будуть на Сході. Тому ми зараз спілкуємося з фахівцями, лікарями. На слідуючий тиждень будемо заслуховувати концепції, хто як бачить цю реабілітацію. І на базі цього закладу будемо створювати велику реабілітаційну систему закладів, так, яка би мала взяти на себе відповідальність і можливість реабілітувати всіх наших військових. Від травм опорно-рухового апарату до травм психологічно-неврологічних травм, які наші хлопці отримують на війні. Це наше завдання, ми взяли на себе разом з Віктором Федоровичем це завдання і будемо його виконувати. А всі інші заклади працюють в межах свого фінансування. Ми забезпечуємо виплату згідно указу президента заробітної плати лікарям, це 20, і медичному персоналу відповідно. Тому я думаю, що в цій галузі в нас більш-менш порядок. Звичайно, завжди не вистачає коштів на модернізацію, завжди не вистачає якихось сучасних медичних інструментів і медичних апаратів, але ну, рухаємося вперед, і скарг, вроді, ми не бачимо на цей час. Також у нас є заклади освіти, заклади соціального захисту, заклади позашкільної освіти, бібліотеки. І насправді в цей час, коли діти не ходять до школи, це все воно стоїть в якомусь замороженому стані. І маємо дуже велике бажання, щоб 1 вересня відкрилися школи. Да? Це величезна робота, тому що, на жаль, сьогодні в школах проживають люди, наші співгромадяни, які втікають від війни. І
Сьогодні нам треба знайти місто для житла всіма способами. Обласна рада і державна адміністрація залучає всі можливі фонди. Ми ремонтуємо будівлі для того, щоб цих людей відселити. Тому що це страшний парадокс, коли в школі живе 100 дітей і 60 мам, а має вчитися 1000 дітей наших, да? А наші діти сидять вдома, а ті діти сплять в їхніх класах. А насправді наші всі діти, і приїжджі, і наші ужгородські, і закарпатські діти мають вчитися в школі. І ми хочемо це теж змінити і постаратися зробити так, щоб 1 вересня ми зажили більш-менш повноцінним життям. А до яких заходів вже вдаються, щоб все-таки, якщо буде розпорядження, дітки пішли до шкіл? Ну, сьогодні активно ремонтуються за кошти різних міжнародних організацій, колишні гуртожитки, колишні лікарні, щоб дати більш-менш достойне житло. Ви ж розумієте, що люди, які живуть в школах, вони по запису ходять в душ, по запису пруть свій одяг, прасують. Так не має бути. Людина має жити в достойних умовах. Тим більше, що людина, яка втікла від війни, від жахіть і від цього всього, що робиться сьогодні на Сході і на Півдні. Також колишні професійні технічні училища взяли на баланс облради, їх планували відновити. От розкажіть, як зараз йдуть роботи в цьому напрямку? Ми отримали майно закладів, які ми фінансували, і яких вже деяких просто нема. На жаль, майно не все в такому стані, якому ми хотіли. І, на жаль, ну, треба вкладувати кошти. Так? І сьогодні освіта працює над тим, щоб ми розуміли, що скільки нам всього майна потрібно, а скільки, до речі, можемо залучити для проживання внутрішньопереміщених осіб. Це теж тема для цього, для цієї розмови. А над цим зараз працює департамент, депутати, комісія по освіті. Я думаю, що буде результат. Професійно-технічна освіта буде розвиватися в Закарпатті. І я думаю, що всі головні спеціальності ми збережемо. В будь-якому випадку. Тим більше, що сьогодні в нас є багато релокованого бізнесу, який потребує спеціалістів. Вони можуть навіть по дуальній освіті зараз вчити цих дітей, і вони можуть працювати, і це насправді правильно, так робиться в всьому цивілізованому світі. І над цим теж ми працюємо. Я думаю, що це все запрацює. І релоковані наші закарпатські підприємства отримують зразу робочі руки, а діти отримують спеціальності, яких вони потребують, які вони хочуть мати. Повернемось до реконструкції будівель. Відомо, що закордонні партнери також долучились до фінансування цього. На яку взагалі допомогу область може в цьому питанні розраховувати? Ну, насправді, дивіться, ми почали робити вже ремонти, так? Тому що, ви знаєте, з повідомлення, Чеська Республіка, край Височина, яка планувала профінансувати 10 проєктів, фінансує ремонт там 1000 метрів квадратних гуртожитку, щоб заселити людей. Чеський фонд «Карідас» виділив 18 мільйонів корон. А для того, щоб відремонтувати будівлі, до речі, в даний момент вони об'їздять наші будівлі і дивляться, що би вибрати. Так? Є ПРОГОН, є ЮСАЙТ і друге, багато інших міжнародних організацій, які взаємодіють з адміністрацією. А насамперед, ми зараз, враховуючи якийсь управлінський досвід, просто робимо ремонт будівель. Крім того, ми отримали підтримку з ЄС, і ми отримали невеликий грант, 15 тисяч євро, щоб написати концепцію. Для чого вона потрібна? Насправді, це дуже важлива річ при прийнятті адміністративних рішень, тому що місце проживання внутрішньопереміщених осіб має супроводитися не лише там кімнатою з душом і з якоюсь можливістю там себе обслуговувати, там попрати речі, а має поєднуватися з другими іншими сферами нашого життя. Ну, наприклад, в Ужгороді є там 20 шкіл, так, де має вчитися 20 тисяч дітей. Ну, ви розумієте, що там 40 не може вчитися, правда? Ніяк. Тобто може вчитися без порушення навчального процесу, хай буде 23 тисячі дітей. Значить, ми відклали це в сторону. Так, в Ужгороді є дитячі садки, там може бути 500 дітей, ми відклали це в сторону. В Ужгороді є сімейний лікар, який обслуговує стільки-то людей, а може ще стільки-то в сторону. І після цього ми сформуємо, скільки все-таки людей внутрішньопереміщених може жити в Ужгороді, не заважаючи ужгородцям і отримуючи всі повні блага, такі, як отримують ужгородці. І ця концепція покриває всю нашу область. І тоді ми будемо чітко розуміти, де скільки людей повинно жити, і відкоригуємо ці ремонти вже під той принцип, скільки людей повинно жити, в якій території, в якому місті, в якому ОТГ і так далі. Тобто ми робимо цю концепцію, ми дуже швидко її вимушені зробити, тому що насправді це дорожня карта. Тому що якщо ми зараз всіх заселимо в Ужгород, або у нас були такі моменти, що всі наші біженці або внутрішньопереміщені особи перерухалися потягом, і в ЧОПі інколи кількість ВПО була більше, ніж кількість жителів. І це ненормально, тому що практично ніде води навіть купити, ніде сходити в туалет, банально, так не буває. Тобто коли місто розраховано інфраструктуру на 8 тисяч жителів, а там є 18. Тобто це починається велика катастрофа. А в тому місці ще толком води нема нормальної, яку можна пити.
Тому оце ми повинні зараз, щоб правильні адміністративні рішення з головою міської адміністрації прийняти, ми знайшли такий грант невеликий в рамках Європейського територіального об'єднання ТИСА. І зараз над цим працюємо, щоб скласти всі ці цифри, можливості будівлі, які належать області, містам і державній власності. Зараз, насправді, у нас великі повноваження, нам дає можливість це реалізувати і відремонтувати ці будівлі або навіть будувати нові. Також для ВПО хотіли збудувати модульні будиночки. От чим вони будуть обладнані, скільки їх планують і де розмістять? У нас є така історія зараз про модульні будиночки. Думаю, вряд чи ми від цієї ідеї, скоріше цього, відмовимося, тому що ті всі організації світові, європейські нас підтримують, вони завжди кінцевим пунктом пишуть таку річ. Що ви зробите з цим майном, коли ВПО повернуться додому? Зрозуміло, да? І це головна, до речі, ситуація. Тому ми хочемо з фондом Caritas чеським, який виділив там суму 18-20 мільйонів корун, побудувати спеціальні будиночки, в якому ми потім трансформуємо психоневрологічний диспансер. Вони зараз оглядають ці всі території, виділити землю, побудувати будинки. В Європейському Союзі пройшла реформа психологічних диспансерів, і на базі тої реформи ми її вивчили, коли зараз були в Чеській Республіці з депутатами. Бачите, як це все працює. Насправді ми хочемо попросити Чехію побудувати такі системні будинки, де сьогодні будуть жити внутрішньо переміщені особи, а завтра зможуть переселитися люди із спеціальними потребами, так, і жити там в більш-менш достойних умовах, а не в таких, яких вони живуть сьогодні. Також Закарпатська облрада розмістила в своїх комунальних закладах 6 державних установ. От що це за установи, звідки вони і де їх розмістили? Насправді, я думаю, що ви кажете 6, я думаю, що їх більше, їх дуже багато. Просто ви не про всі знаєте, але давайте спочатку почнемо по хронології подій. Так? Сьогодні ми вже упорядкували документи. Одна з перших установ – це табір «Артек», відомий український табір «Артек», який є нашою великою гордістю. Так? На жаль, ми його втратили в Криму і завжди хотіли мати гірський «Артек». І сьогодні у нас відбувся. У нас був санаторій «Човен», який ми не знали, що з ним робити насправді. Сьогодні це називається «Український «Артек». Ми комплексно спочатку, коли почалися військові дії, ми дітей і вихователів переселили з Києва в 2 заклади. Це в заклад освіти глухонімих Хусті і Перехрестів наш заклад. Але потім ми зрозуміли, що ми зробили неправильно, тому що вони всі мають бути разом, у них є свій обслуговуючий персонал, і ми їх всі перемістили в Човен. Сьогодні вони повністю займають цю будівлю, самофінансуються, самі оплачують заробітну плату, вони прийняли на роботу наших колишніх працівників, і маємо там «Артек». Далі це Харківський інститут біотехнології, це один із закладів, який нам теж вдалося перемістити, але ми його переміщали як будівлю обласної, так і державної власності. Насправді це дуже цінний фаховий університет, якого аналогу у нас немає. Звичайно, ми вважаємо першою на свою вищу освіту, щоб не створювати внутрішню конкуренцію, але таких фахівців у нас Ужгородський національний університет не випускає. Тому ми привезли цей досить такий цінний вуз з Харкова, який дав нам можливість по-іншому дивитися. Вони зараз в стадії запуску, в стадії ремонтів будівель. Значить, вони отримали будівлі Надяна Кам'янського-Мукачеві, це державної власності, будівлю на вулиці Гагаріна, колишню частину ПТУ на теж державної власності. І ми віддали тимчасово під ректорат будівлю на вулиці Загорській, яка нам належить. І вони там зараз розміщаються. Це наші співгромадяни, це вчені, це люди, які займаються біотехнологіями, яких в Закарпатті нема. Це особливі цінні люди, яких, вони, звичайно, можуть поїхати за кордон і продати свої мозги, як кажуть в народі, але ми зробили все, щоб вони залишилися в Україні. Далі один із таких цікавих закладів, який було цікаво закарпатцям, це університет спецзв'язку, який розмістився в Березному в ПТУ. Зараз ведуться переговори по-дальнішому, як це буде все після війни, але це теж один із навчальних закладів. Ці всі заклади, про які я говорю, вони практично зайняли будівлі, які не використовувалися. І сьогодні місцеві бюджети отримують податки відповідні, так? І у нас з'явилися нові люди, хороші люди, грамотні люди. І я би міг це перечисляти багато тих підприємств, але скажу останнє підприємство, яке нам формально вдалося перевести до себе, це Маріупольський театр. Театр відомий на весь світ тим, що він був підвергся бомбовому удару рашистів, нелюдів, які знищили в його підвалі багато наших співгромадян українських. І нам вдалося цих всіх артистів зібрати по всій Україні. Ми знайшли їм гуртожиток, ми їх заселили туди.
І основне наше завдання спільне, що до Дня Незалежності вони зіграють свою саму відому виставу «Піду за край» українською мовою. І цим самим ми покажемо, що ми своїх не кидаємо. Що Маріуполь буде в Ужгороді і театр буде існувати. Ще ж будемо чекати виставу. Це буде цікава вистава. І насправді вже багато маріупольців зголосилися, які є в Ужгороді, прийти на цю виставу. Ще нас цікавить будівництво сміттєпереробного заводу в селі Яноші. Отже, 1 червня планували розпочати. Чи все пішло? Фактично у нас зараз є план. План, який визначений нашими європейськими партнерами. Сьогодні ми мали знову селекторну розмову. В зв'язку з візною у нас виникають деякі труднощі, які ми не могли передбачити, але вони виникли, і ми їх вирішили, насправді, ці труднощі. Одне із питань – це було страхування майна. Відповідно, ви знаєте, військовий стан, ми знаходимося на території форс-мажорній, і по тендеру, який був проведений, визначений переможець, було визначено, що ми мали провести європейську компанію страхування. Але ми умовили європейських партнерів, воно змінено було, ця умова, на особисту гарантію забудовнику, яку він вже дав. Тому, насправді, ми очікуємо кінцевого вертифікації всіх наших документів. Я думаю, що вона буде успішна і будемо рухатися вперед. Я думаю, що все буде по плану і ми цей план виконаємо, тому що там терміни вже так працюють, що вони вже працюють в сторону нашу, і вже ніхто з наших західних партнерів не зможе сказати, що давайте ще перекладемо, бо у вас війна. І насправді ми хочемо це зробити під час війни і показувати, що на тих територіях, де можна робити, можна розвиватися, це треба робити. Не треба дивитися телевізор, читати інтернет, вбиватися, а треба брати в руки лопату і копати, якщо ти це можеш робити насправді, бо це і є наша робота тут. Якщо все буде добре, то от який орієнтовний термін виконання робіт? У нас по плану, дивіться, у нас по плану за цей шостий місяць ми маємо почати будівельні роботи і до кінця наступного року ми маємо вже повністю з усіма питаннями, пов'язаними із здачею, експлуатацією. Насправді, завод, будівництво заводу – це лише одна частина. Там йде велика частина навчання, поводження сміттям у всьому Берегівському районі. До кожного громадянина мають прийти люди, їм пояснити, як він має утилізувати сміття, як він має збирати. Кожен має отримати бак, мають бути міста спільного збору сміття. Тобто, крім заводу, це ще ціла наука, яка має бути у всьому великому Берегівському районі, куди сьогодні входить і Виноградівський, Берегівський, частина Ішавського району. І це цілий механізм. Тобто це град пов'язаний не лише з будівництвом, а ще й з певними речами, пов'язаний роботою з громадою. І це теж великий шматок роботи, це будемо займатися. Це різного роду пам'ятки, це спілкування з людьми. Бо насправді, я ж така приказка, знаєте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому закарпатці повинні переставати кидати пляшки в річку, і тоді річка буде чиста. А яку кількість зможе цей завод обслуговувати? 200 тисяч населення. Дякуємо вам гарно за змістовну розмову. Нагадаємо, в ефірі була програма «Громадський контроль». Ми говорили про роботу комунальних закладів та підприємств на Закарпатті.